В ефірі телеканалу «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! На Хмельниччині зросла захворюваність на менінгіт та кір. Про це повідомила лікар-епідеміолог державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, у порівнянні з минулим роком кількість хворих на кір зросла у 80 разів, а хворих на менінгіти – вдвічі. Подробиці далі у сюжеті. З 5-річною донечкою Олександрою Марія Пиндик до інфекційної лікарні потрапила після звернення до педіатра. У дитини в 3 часа ночі почалась дуже рвота і головний біль, температура. Ми визвали зранку педіатра, і нас педіатр направив з підозрою на менінгіт. Ми приїхали в лікарню, і так нам підозра підтвердилася, і ми вже так лежимо вже 12 днів. Тут вже нам краще набагато, зробили сьогодні повторну пункцію, все хорошо. Ждемо, коли вже нас випишуть додому. У цьому році на Хмельниччині медики спостерігають ріст захворюваності на менінгіти. Дітей хворіє більше, ніж дорослих, каже заступник головного лікаря Хмельницької інфекційної лікарні Нінель Марцонь. Якщо ми порівняємо, то в прошлому році, взагалі за весь рік, захворіло 43 чоловіка. А в цьому році, от на даний момент, ми вже маємо 103 чоловіка. Дорослих серед цих захворівших – 36, всі остальні – діти. З тих, що захворіли, нам дали розшифровку, етіологічну розшифровку менінгітів, і вже маємо 15 випадків підтверджених ентеровірусних менінгітів. Симптоми менінгіту схожі на симптоми ГРВІ. На початковій стадії хвороби розрізнити важко. Менінгіт дуже схожий з любою вірусною інфекцією на початку. Тобто це висока температура, це болі в м'язах, це головний біль. Але відрізняється він тим, що головний біль, він буде більш тривалий, упорний. І якщо навіть ми даємо знеболюючі, до полегшення стану це не призводить. Ще однією хворобою, на яку медики фіксують підйом захворюваності в рази, є кір. Хворіють дорослі і діти різного віку. Відповідно до даних останньої сводки, у нас вже зареєстровано 884 випадки кору. А за весь минулий рік ми зареєстрували 11 випадків кору. З 884 хворих 403 дорослі, 481 діти. Серед захворілих 731 особа були госпіталізовані. Це практично 82%. Зараз в інфекційній лікарні, каже Нінель Марцонь, пацієнтів більше, ніж завжди. На кір ми сьогодні маємо 14 пацієнтів, з них 6 дорослих, остальні – діти. З города 6 пацієнтів, остальні з районів області. Якщо в тому році на кір в стаціонарі була пролікована одна дитина, то вже на цей період, що ми зараз маємо, в нас проліковано 328 людей. З них третина дорослих, остальні – діти. Що ж до ситуації з зростанням кількості хворих на кір на Хмельниччині, то головний педіатр області Лариса Добровольська каже, це наслідок несвоєчасного щеплення або його відсутності взагалі. Ситуація по інфекційних захворюваннях, зокрема по кіру, у нас є, досить неблагоприємна. Тому я наголошую ще раз, що нам необхідно терміново подолати всі ті верстви населення, які не мали щеплень, максимально охопити щепленням дітей раннього віку, для того, щоб запобігти виникненню в подальшому захворювань інфекційних. Вакцин достатньо, тому і доросле населення має право на щеплення від кору. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Нагадаю, 12-річний хлопець помер 27 жовтня у Закарпатській обласній дитячій лікарні в Мукачеві. Ймовірна причина смерті – ускладнення від кору. Про це розповів головний лікар Закарпатської обласної дитячої лікарні Роман Шніцер. Сьогодні біля моста на вулиці Кам'янецькій перекрили дорогу. Мітингувальники вимагали роз'яснення від забудовника, чому понад 10 років не можуть закінчити будівництво багатоповерхівки на Інститутській 6Б та здати її. Забудовником є Хмельницьке комунальне підприємство «Цивілжитлобуд». Вже 10 років Тамара Юріївна нас годує завтраками, після завтраками все буде, побудуємо, все буде добре.
Але в ітозі тільки ці слова і більше нічого немає. Не хоче віддавати нам квартири, щоб ми самі їх добудували. Взагалі не йде на контакт. Сказала, що це все моє і ви нічого не претендуєте. Вибачте, навіть не вибачте, вона нас обзиває різними поганими словами. І сказала, що йдіть мілким шрифтом, я не буду казати так, як вона сказала. Виходьте звідси, бо вам тут немає що робити. Квартири продає до цього часу, обманює навіть своїх рідних сусідів, які живуть з нею, каже, що все, будинок здається, купляйте. От люди прийшли, які півроку тому купили квартиру, в неї плачуть, кажуть, що ж ви зробили, а вона каже, я нічого не робила, ви самі купили квартиру. Зараз наш кореспондент намагається отримати коментар щодо ситуації навколо Довгобуду від забудовника. Деталі дивіться у наступному випуску новин. Другий день 17-го всеукраїнського турніру юних біологів триває у Хмельницькому. У змаганнях беруть участь 18 команд з різних областей України. Їх роботу оцінюють 47 членів журі. Про це повідомив голова журі 17-го всеукраїнського турніру юних біологів Тарас Компанець. Як відбувались змагання і що вони дають дітям – далі у сюжеті Наталі Сідової. Сьогодні – другий день чвертьфіналу 17-го всеукраїнського турніру юних біологів. Дивлячись та оцінюючи виступи учнівських команд, журі визначає, хто з них змагатиметься завтра у півфіналах. Чим відрізняється репродукція від, ну, від механічного перебування вірусу? Ну, розумієте, коли відбувається процес інфекції, це що означає репродукція? Кожна команда готує доповіді на попередньо визначені теми, каже капітан команди збірної Хмельницької області Іван Щербанюк. Кожна з команд грає зазвичай по 3 команди в раунді. Кожна з команд відіграє певну роль. Тобто доповідач, той, хто презентує своє вирішення питання, опонент, який має аналізувати вирішення питання саме доповідачем і рецензент, який оцінює, в принципі, взаємодію доповідач-опонент та їхню дискусію. Турнір не лише демонструє знання теми доповідачами, а й їхню можливість про неї говорити, дискутувати, каже капітан команди збірної Київської області Богдана Гур'єва. Вчимося правильно формулювати свої думки, вчимося правильно їх висловлювати, робити їх зрозумілими для інших. Член журі Юлія Царик третій рік поспіль бере участь у всеукраїнському турнірі юних біологів. 2 роки підряд я брала участь як просто учасник команди, причому минулого року наша команда стала переможницею. Цього року я вже член журі. Цьогоріч більше нових учасників, які ще не брали попередньо участь у турнірі. І це як підтвердження того, що турнір досі вже 17-й рік, досі актуальний. Дітям пропонується 20 якихось задач біологічних, які не мають однозначної відповіді або не мають відповіді на сьогоднішній день взагалі. Діти пробують запропонувати можливий варіант розв'язку такої задачі. На турнірі учасники мають можливість поспілкуватись між собою, поспілкуватись зі членами журі, те, чого немає на Олімпіаді. За 17 років існування всеукраїнського турніру юних біологів на Хмельниччині він проводиться вдруге, каже координатор заходу Світлана Мистюк. На жаль, турнірні змагання не передбачають якихось додаткових балів до при складанні ЗНО чи при вступі до вищих закладів освіти, але це не ніяким чином не зменшує популярність цих змагань. Діти з задоволенням беруть участь в них. Команду переможця 17-го всеукраїнського турніру юних біологів визначать у четвер, 1 листопада. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. 15 спортсменів Хмельницького, Старокостянтинова та Житомира здобули на Кубку Європи з Консагу в Польщі 37 нагород, повідомляє тренер Хмельницької підготовчо-міліцейської спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич. Більше розповість Світлана Поробок. Зараз ви бачите виступ тренера школи «Самсон Право» Гарі Осідлевича в розділі «Ката зі зброєю». У цьому розділі та в «Ката без зброї», каже учасник Кубка Європи, у нього було суперників більше, ніж зазвичай. «Ката з оружием, ката без оружия». В «Ката» було, як ніколи, багато учасників. В основному майстри-чорнопоясники, дорослі люди з досвідом. Я виступав в шаолінському костюмі, ката мав елементи шаоління, посів 2-3 місця.
Та своє золото Гаррі Осідлевич здобув у розділі «Семіконтакт». В «Семіконтакті» показав непогану техніку, і мене нагородили кубком за різноманітну і цікаву техніку. Збірна України, яка складалася зі спортсменів Хмельницького, Старокостянтинова та Житомира, здобула 37 медалей: 14 золотих, 10 срібних та 13 бронзових. Ми виступали в усіх розділах. Це крім ката зі зброї без неї, «Семіконтакт» та «Мікс-Куміте». Останній – поєднання киткової та ударної техніки, складався з трьох раундів: поєдинку з «Семіконтакті», боротьбі в стійці та боротьбі в партері. Ростислав Дуда, який посів перше та третє місця на змаганнях, каже, «Семіконтакт» для нього був важким. В «Семіконтакті» проявляється скорість, реакція. Там треба думати і проявляти свою виносливість. Єлизавета Осідлевич на змаганнях виступала в чотирьох розділах та в усіх має нагороди. У «Семіконтакті» в мене була лише одна суперниця з Чехії. Я її перемогла з рахунком 5-0. В «Мікс-Куміте» я стояла з дівчинкою з Житомира. Так як у нас не було більше суперниць, нас з'єднали в одну категорію. І я боролась з дівчиною на 10 кілограмів важче. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини «Поділляцентр». Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться вже о 19:00. Побачимось.